І ви тут говорите про НАТО, чи приймуть Україну НАТО, чи не приймуть. Ну, ви ж розумієте, що для міжнародного співтовариства будь-яка можливість подражнити Росією перспективу України в НАТО, хоча нам ще ПДЧ не видали. Ну, одним словом, це все одно один із способів вивести Росію з її звичної системи координат, спровокувати на якісь дії, після яких їх можна прищемити і знову ж таки накласти на них чергові санкції і давити, давити, давити до того стану, коли вони зрештою розваляться, а розваляться вони таки рано чи пізно. Але ви знаєте, вони ж розуміють, що такий кінець, і зараз це виглядає дуже агонічно. Тож ми переглянули декілька ефірів першого найкоротшого телеканалу для того, щоб вам, ну, уже щось процитували, для того, щоб вам показати рівень аналітики, яка звідти звучить. Мені здається, що уже зв'язок з реальністю не обов'язково. Просто можна щось транслювати, тому що вони розуміють, що це, можливо, останній шанс щось транслювати, тому кидаються на амбразури і готові висловлюватися як завгодно, про що завгодно. Сначала широкая рамка. Что Да. происходит? Происходит предпродажная подготовка Украины. У нас полностью поражен центр управления. Две ветви власти, верно, возглавляемый президентом, я имею в виду исполнительную Кабмин и законодательный парламент, верно служат тем Вашингтонским обкомам, которые претендуют здесь на роль метрополии. Центр поражен. З одного боку, у нас є Вашингтонський обком, центр поражен, метрополія і так далі, і так далі. З іншого боку, той же канал пускає іншу аналітику в ефір про те, що Байдену до нас немає ніякої взагалі різниці. Він до нас навіть не дзвонив, і Байден взагалі не здатний спілкуватися. Але ви знаєте, ну я такого маразму, звичайно, рідко коли чую, тому вам треба послухати ці прекрасні геніальні ідеї, які озвучує Сніжана Єгорова. А їй, очевидно, треба якось виживати, заробляти, тож вона готова озвучувати все, що завгодно. Вообще считаю, что звонка Байдена не было. Скорее всего, он не способен уже, Це возможно, вишо. произнести все Ні, эти ну. фразы. Может быть, а вообще он является таким определенным виртуальным персонажем. И из той старой речи Петра Алексеевича, которую он когда-то произносил, просто нарезали какие-то куски, и он сказал все то же самое. Понимаете, он же сказал, что типа, я-то простой себе американский президент Байден, а вы, Владимир Александрович, вы же глыба. Я же вообще буду Я скоро знаю, с вас брать Зоночка. пример. Я же вообще понимаю, что вы войдете в аналы и в историю американского народа. Потому что на самом деле они разговаривают с нашим офисом, и с нашим президентом, как обычно разговаривают взрослые дяди, которые хотят ребенку малолетнему или там подростку втюхать первую дозу наркотиков, они говорят: мальчик, да ты Ух. такой же мальчик, да тебе уже можно, да это вообще будет такой вообще взлет просто в космос. Взльот, мальчик, ми принесли тобі наркотик. Мені здається, що першою попробувала цей наркотик Сніжаночка Єгорова. Ну і, власне, давайте ж дамо слово Кремлю, тому що найцікавішу версію того, хто такий Байден, я почула з вуст кремлівського інтерв'юера, який питав сумну коняку про те, що ж відбувається. І це все показують чомусь в ефірі Савіка Шустера. Неважливо, просто процитую. Президент Байден все-таки является одним из творцов современной Украины, украинской политики, войны на Донбассе. Якщо ви не в курсі, то війна на окупованих територіях Росії, окупованих територіях України – це креатура Байдена. Це він творець цієї війни. Тому що, ну, росіянцям треба було оборонятися. Вони Крим окупували, тому що треба було від Байдена захищатися. Донецьку і Луганську область окупували, тому що від Байдена треба було захищатися. І взагалі там поза дужками Лавров сказав, що от якраз світ вважає, що він знекровить Росію, якщо забере від нього Україну і так далі. Але не все так просто. Президент Путін сказав не так давно, але це висловлення актуальне і сьогодні, що ті, хто буде намагатися розв'язати нову війну на Донбасі, розрушать Україну. Тобто у Лаврова це нова війна. Це от, тобто та скінчилася, а хто переможець? Яку нову війну ти питаєшся розв'язати? Війна триває. Війну веде Росія проти України.